Добраніч, беларусы, вітаем вас у нас на канале «Асцярожна вірусы». Сегодня у нас у гостях Пір Снайдерс, украінскі палітычны блогер і стрымер, які вядзе актыўную інфармацыйную вайну супраць акупантаў і ўплывае на ўнутраныя украінскія працэсы і не толькі. Алекса, вітаю цябе у сябе. Вітаю, живи Білорусь, слава Україні всім. Жыве вечна, героям слова. Алекса, розкажи про себе. Ну, мені особливо немає чого про себе додати, в принципі, з цього всього. Можна розуміти це як завгодно. Ну, коротенько. Ну, коротко. У мене є свій YouTube канал Пір Снайдерс, так він називається, на якому, якщо з публічної площини виходити, на якому ми знищуємо психологічно окупантів, які прийшли на нашу землю, і просто розповідаємо їм, хто вони є. Також працюємо з українською частиною населення землі, скажімо так, і намагаємося просувати правильні ідеї в маси для того, щоб наша країна продовжувала в такі нелегкі часи розвиватися в правильному напрямку. І в принципі, щоб всередині країни боротися з тими наративами неправильними, які приходять із-за перебріка або з інших країн в Україну і насаджуватися намагаються нам. Також в тому році я активно допомагав, скажімо так, Вот, я и хотел спросить, скажите, вы оказывали допомогу палітычным уцекачам Беларусі практычна год. Чаму вы сышлі ад гэтага? Ну, по-перше, спочатку, коли активізувалися протести, ну, назвемо це так, можна назвати це так, в Україні ми почали приймати деяких біженців, яким на той момент вже фізично загрожувала небезпека. Можливо, це навіть і з однієї сторони було неправильно, можливо, потрібно було, щоб білоруси залишалися в Білорусі і боролися до кінця, да? Але коли вже там є погрози викраденню там і катуванням, то все ж таки все, що в наших силах ми робили, із-за того, що хотіли допомогти. Чому ми припинили? Да? Тому що за 8 місяців, скільки я приймав участь в проєкті, ну саме я закінчив цим займатися, тому що для мене деякі білоруси, які приїжджали, здалися не дуже адекватно сприймаючими реальність. Тому що білоруси, які приїжджають в Україну, в основній своїй масі вони, звісно, виїжджають, вони їдуть в Польщу, в Литву, там далі. Але деякі, які залишаються, чомусь не розуміють, що вони приїхали сюди не будувати якусь тут свою Білорусь в Україні, а вони сюди приїхали або побути, перетерпіти якісь важкі часи, або асимілювати з українським суспільством і вживатися в нього, так? Багато хто просто, ну, за весь період там просто багато було таких людей, які починали казати: та ви нам винні, типу, ну, а з якого переляку ми винні? Ми вам допомагаємо, тому що у нас така позиція, а не тому, що хтось комусь щось винен. Ну, це точно так. Я, якби, вважаю Білорусі все одно нашими, як сказати правильно, тими, з ким, ну, нашими союзниками, скажімо так. Частину Білорусі вважаю українськими союзниками, які можуть також бути корисними і для України в великій своїй масі. Тому що я дивлюсь все одно на це питання з боку України, а не Білорусі. Звісно, я ж не білорус, не маю відношення до Білорусі. Да? Ми допомогли вам, ви допоможете колись нам. Ну, зрозуміло, да? Тим паче, в мене є багато білорусів, які, в принципі, підтримували Україну в 2014 році і подальшому, коли почалася війна, тому ми, якби, свою частину боргу також цим закривали. От. Ті, хто думати вміє, ті, хто розуміє, що нам одним шляхом, з тими ми, в принципі, працюємо і надалі, і спілкуємося, і боремося за незалежність наших двох країн, тому що
Я ж повторюсь, велика кількість білорусів, які виїжджають, вони просто дупля не відрізають там, що відбувається. Да? Вони думають, що вони приїдуть в іншу країну, і у них само собою щось зміниться в Білорусі. Там Лукашенко помре, там або Хуйло прийде там і порядок наведе. Такі теж є, до речі. Я здивований доволі таки сильно. Думаю, ну. Була ідея, щоб націю білоруську типу допомогти відроджувати, але як ми бачимо, мало хто з білорусів взагалі хоче цим займатися. Мало хто з білорусів намагається спілкуватися білоруською мовою, вивчати свою історію і ну, плекати свою культуру. Реально малий відсоток дуже, да? Угу. Ну, гістарычна склалася, што абодва нашых народа воевала супраць Залатой Арды, да якой належала Масковія. Ну, не два, набагато більше було. Насправді на той Ні, момент так було набагато багато більше, народів. або я имею в виду, що оба наших народа воювали з Московією. Я розумію, що ти маєш на увазі. Мгм. Ну так, обидва воювали, так, звісно, і на протязі всієї історії. Я з цим сперечатися, в принципі, навіть і не буду, тому що, в принципі, що ваш нарід, що наш нарід був постійно під атакою і то Золотої Орди, то Залісся, то Московії в любій її формі, якій би вона не існувала. Мгм. Це завжди так було, це факт. І, в принципі, зараз ми переживаємо військову агресію на нашу країну з боку Московії. Ви зараз переживаєте, по суті, внутрішню окупацію, на яку погоджується частина населення. І гібридну війну. Ну, воно і у нас в формі гібридної війни, і у вас в формі гібридної війни, просто що виражається трошки по-різному. Мгм. А чим тепер ви займаєтеся? Я маю на увазі громадські рухи. Ну, по-перше, це мовне питання. Ми захищаємо нашу мовну політику і просуваємо мову маси. Ну і все українське. Тому що, в принципі, в Україні після того, як почалася агресія військова зі сторони Московії, а вона була програна, саме військова агресія, вони зрозуміли, що військовою агресією нічого не зможуть Україні зробити. Ми готові захищатись і можемо знищувати окупанта дуже ефективно. Вони почали культурну і мовну експансію знову на терени України. Зараз ви бачите, що ну, це в Що основному не я займаюся, Білорусі. я самомовним питанням займаюсь зі своєї сторони, як наскільки можу. Ну і створюючи українськомовний контент, пропагую таким чином також українську. Ну, багато насправді чого робимо. Я не можу просто прям все розповісти, але У Білорусі шмат так само спробують знищити білоруську мову. насправді в Білорусі дуже ефективно це вже зроблено. Хоча у вас немає опитувань, да, там ніяких з 2000, якого там заборонені вони були, з 2012 року, по-моєму, чи з 10-го року, з 10-го, напевно, року були заборонені всілякого роду опитування. Ми зараз не можемо говорити, яка кількість населення Білорусі 100% знає і спілкується білоруською мовою. З того, що я знаю на Закривають 2000 білоруськомовні школи. Ну, а білоруси щось проти цього роблять? Ну, протестують, але не всі однолькова згодні з гэтым. У некоторых ўсё ж таки расійская пазіцыя, яна адсоткаў у 20 грамадзян Беларусі. Ну, я нават так думаю. Я думаю, насправді цей відсоток десь приблизно 30-35, але то таке. Я рекомендую всім подивитися на те, що відбувається з окупованими частинами Грузії, що відбувається на окупованих частинах України, саме Донецька, Луганська область, так, що відбувається в окупованих Московією країнах, де знищується все, що тільки можливо. На Казахстан можете подивитися, так, як переслідують того ж самого Куата Ахметова за те, що він захищав свою мову, хоча у них 80%
казахомовні, тобто 20% якихось окупантів, яких туди завезли після Голодомору в Казахстані, да, зараз диктують через Московію мовну політику в Казахстані і намагаються пресувати тих, хто захищає мову. Нічого гарного на територіях, які під впливом Московії або під окупацією, не відбувається. Як ви знаєте, всі повинні знати, якщо ви в принципі цікавились цим питанням, з 1500-х десь приблизно років на Московії створили релігійну таку експансивну теорію Третього Риму, да, що це останній оплот православ'я, і якщо він паде, то буде капець якийсь, і через це вони, до речі, захоплювали і частину України, і частину Великого князівства Литовського і Жамойського. Там теж були, там же собор був, по-моєму, в Білорусі, якраз відбувався на той момент, коли Розкольничський собор і тому подібне. А зараз воно трошки мутувало у них, тому що Україна зробила крок на випередження, ми отримали свій Томос, і, в принципі, у нас своя церква. І тому, а у вас взагалі греко-католицька церква, яка більш розвинена, так? І тому до окупаційної цієї теорії захопити весь світ додалися ще і мовне питання. Вони свою мову, свій язик, вірніше, просувають всюди, де окупація відбувається, і культурна експансія. По суті, культури немає, але культурна експансія відбувається. Це всякі музиканти і подібна дичина, яку завозять на нашу землю. А як ви думаєте, опозиція повинна говорити на білоруській мові? Розмовляти на білоруській мові? Взагалі, якщо ви себе вважаєте білорусом, і якщо ви себе вважаєте хоча б трошечки націоналістом Білорусі, я можу пояснити, що таке націоналізм з точки зору українського націоналізму. Так, вельми зрителям буде вельми цікаво це послухати. Націоналіст – це людина, яка любить свою мову, спілкується своєю мовою, плекає свою історію, знає її. Це людина, яка розвиває свою культуру і просуває її в маси, і при цьому не ненавидить всіх довкола, він поважає інші нації, які існують в доброзичливому сусідстві з Україною. Тобто, якщо доброзичливе сусідство, то нічого, проблем у нас немає, ми один одного любимо, поважаємо і спілкуємося. Якщо на нас намагаються напасти, ми україноцентричні, і ми будемо захищати свою Україну, свою культуру, історію, мову. Це, в принципі, український націоналізм. Тобто, так як багато розповідає московицька пропаганда про те, що у нас якийсь тут фашизм, нацизм, як вони розповідають. Багато хто кричить фашизм, хоча фашизм взагалі до цього мало відношення має. Почитайте, що таке фашизм, що таке нацизм. Для початку, да. До речі, на території Білорусі не було фашистів, на території України також не було фашистів. Фашистами були італійці, це так, якщо хто не зовсім розуміється, да? Але націоналізм до нацизму не має жодного відношення. І до чого я це веду? Націоналізм направлений на те, щоб нація виживала і існувала. А як ви знаєте, в світі існують тільки політичні нації. Знову ж таки, у нас велика кількість народностей живе на території України, і, в принципі, мультикультуризм процвітав на території України. Назвемо це пару тисяч років, тому що, в принципі, так воно і було. Мінялися постійно покоління, мінялися народи, які жили на території України, і мультикультуризм, в принципі, у нас плекався. Але, знову ж таки, цей мультикультуризм не повинен заважати україноцентричному шляху розвитку України. Не потрібно просто плутати, що мультикультуризм може собі дозволяти там присутність великої кількості мов в спілкуванні в Україні і великої кількості нібито якихось націй, які живуть на території України. Нація одна живе – українці. Всі народності, які живуть на території України – це українці. Тому що в світі існують тільки політичні нації. Все інше – це маніпуляція.
Такі маніпуляції, до речі, до багато деяких країн приміняються зі сторони Московії. А як ти думаєш, як можна ставитися до опозиції, яка полохає людей білоруською мовою? Ну, в сенсі полохає. Ну, а як Полохає, вони ж такі заяви роблять. Я маю на Конституція увазі... 1994 года, у ёй ёсць только беларуская мова. Ну, так, правильно. Апозіцыйныя лідеры штаба Светланы Тихановской закликают у белорусской конституции, что должно остаться и русский язык, и белорусский. Потому что, ну, тобто, як гэта не гавораць, рэзкі пераход на беларускую мову нікому не сделае горш. Ну, я не можу точно сказати, чи були такі заяви, наприклад, від самої Тихановської. Я просто знаю, які там цікаві перетурбації постійно відбуваються в штабі, і штаби там, умовно кажучи, міняються. Якісь люди там то з'являються, то пропадають. Тому я не можу коментувати саме цю заяву, як там від штабу Тихановської. Для мене ці люди не зовсім зрозумілі. Ну, яны нову конституцію проводять. Ні, ти зрозумій. Послухай, дивись. Для мене ці люди не зовсім зрозумілі, яким вони штабом Тихановської там би не представлялися. Для мене є законно обраний лідер Білорусі Світлана Тихановська. Всі інші люди, які примазуються під Тихановську, це просто якісь люди, яких ніхто не обирав. Я знаю, що відбувається по світу, там і в діаспорі як намагалися захопити там і тому подібне. Якісь незрозумілі люди і контролювати це все. Для мене це просто незрозумілі люди, яких ніхто не обирав. Народ не обирав, це не демократично, ви ніхто. Все, для мене це так. Немає виборів, немає, ви не можете казати, що вам делеговані якісь права. Якось так, це моя позиція. Угу. А з приводу Конституції 1994 року, вона була прекрасною, тому що вона була одномовна. Це була білоруськомовна конституція, яка була для білорусів. А те, що потім прийняли, і двомовне це все, і там двомовне написано в законі. Світлани Тихановської супроти Конституції 1994 року, вони свою конституцію проводять Лебедька. Лебедька? Ким був обраний Лебедька? Хтось його обрав? Тихановская, Франк Печорка, але не народом Білорусі. Народом Білорусі вони не були обрані. У них немає ніяких повноважень. Це просто якісь люди, які думають, що вони щось контролюють і на щось впливають. Лебедька – це взагалі дуже цікава така особистість, яка лізе своїм носом, куди його не просять. Там насправді не тільки Лебедька, там багато хто вважає, що він пан і цар, і він буде контролювати все. До речі, це була одна з причин того, чому, ну, скажімо так, я перестав суперсильно контактувати з багатьма. Тому що потрібно розуміти, що з біженцями і з такими от деякими людьми завезли велику кількість також і тих, хто працював на мусорів у вас, і тих, хто працював, там і КДБшники були, багато що воно було. Вони і в Україну заїжджали, і в Польщу просочувалися, багато куди просочувалися. Потім вони влазили в це все середовище і починали мутити воду. Причому мутити воду цікаво, з якихось вбросів спочатку, а потім намагалися захопити владу разом з москалями. Чому? Я українець єдиний, хто там був, по суті, ну, в тому середовищі. Я не толерую свинособак, ну, московитів як такових. Я їх взагалі не толерую, вони окупанти, і вони повинні страждати, потерпати, йти нахер взагалі звідусіль. Вони нікому нічим не можуть допомогти, ну, ніколи. І коли я починав, наприклад, ці розмови, що я не хочу тут сидіти з москалями, мене починали витравлювати. Витравлюйте, будь ласка. Значить, у вас просто шлях дуже цікавий, у вас одним шляхом йти з московитами і толерувати московитів. Для мене це неприйнятна позиція. Угу. А як ви думаєте... Ну, якщо я правильно доніс думку, не знаю. Ну, це ж ваша думка. Як ви... Я з ёй згоден. Я з ёй згоден. Як ви думаєте, що не хапіло у рэвалюцыі 2020 року беларусам для перамогі?
Ну, у вас, по-перше, не відбулося ніякої революції. У вас якісь локальні бунти були, які були подавлені. Революція повинна було змінити конституційний стрій в країні, або хоча б добитися певних перемог. Ну, це моя особиста думка. Революція. Чому вона не відбулася як такова, да? Революція? Тому що люди, які були готові і могли це все робити, були дуже охрінезно підставлені з боку інших білорусів, які ходили і розказували, що ви провокатори, ви провокуєте на якусь кроваву бійню. Хоча кровава бійня в Білорусі відбувалася вже на той момент, і насправді кількість ваших загиблих приблизно приблизно коли корелюється з нашою кількістю загиблих під час Майдану. І мені дуже дивно, що багато людей повелося на те, що да, дійсно ми провокуємо якісь збройні конфлікти або велику кількість жертв. Хоча ця кількість жертв вже була великою. По-перше, по-друге, знову ж таки, це офігезна робота білоруських спецслужб, які були також спецслужбовці, які також були в натовпі і по суті просували ці наративи. А оскільки народ дуже довірливий і головою своєю не хотів думати, напевно, недостатньо мотивований був в масі своїй в основній. І за цього підтримували ідею нібито безкровної якоїсь передачі влади, яка ніколи в історії цього світу не відбувалося. Ну, були там, але на багато років, і там не було тоталітаризму, там тоталітарної системи, яка просто пресувала і знищувала людей. В умовах тоталітаризму це неможливо. Ну, тобто, безкровно нічого неможливо. І за цього ви і постраждали. А потім всі почали виїжджати, і за того, що подивилися і побачили, що їх ніхто не підтримує, тобто самі такі активні люди, просто почали виїжджати з Білорусі, і вже не залишилось людей, які готові діяти. І за цього все провалилося. А ті, хто виїхали з Білорусі до цього, при попередніх чистках, не повернулись в Білорусь і не очолили протестний рух і не стали тією рушійною силою, яка б могла б рухати протестний рух в правильному напрямку до зміни влади. Ну, реальної зміни влади мається на увазі. А як ви ставіцеся до штабу Ціхановської? На ваш погляд, ці здольні яны перамагчы рэжым, калі не зменяць Я не знаю, рух що таке кветкамі? Дивись, я не знаю, що таке штаб Тихановської. Для мене не існує ніякого штабу Тихановської. Є Світлана Тихановська, яка законно обраний лідер. Це факт, вона законно обраний лідер, дійсно. Сімвол. Ну, вона Лідер вже в яна процесі была бы, стала калі сім'єю. бы не ну, то есть правіла інаугурацію. Яна ад яе адмовілася, калі яе прасіў Не знаю, весь народ. не знаю, хто там від чого відмовився. Я знаю, що конституційної більшості, вже кажу про Верховну Раду, більшістю вона була обрана президентом Республіки Білорусь. Да, Все. но прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь чалавек становіцца, калі ён пройдзе інаугурацыю, але яна адмовілася праходзіць яе. Як можливо було б провести інаугурацію, якщо Лукашенко, ну, при інаугурації один президент передає іншому владу, по суті. Лукашенко цю владу не віддав, сказавши, що він переміг на виборах. Ну, і яна казала, що яна на виборах. Але ж Воно їй не передали владу. Це називається добровільно не передали владу і узурпували, захопили владу в Білорусі. Законно обраний президент Білорусі Світлана Тихановська. На даний момент вона досі законно обраний президент. Повинна була просто закликати своїх сторонників, передати, вже там же в Конституції теж нарід у вас вирішує всі питання, по суті, вся влада у народу. у народу, обмежено. да. Так народ їй передає владу, а не президент. Президент президенту передає президентську владу. Гэта не так.
по Конституции Республики Беларусь народ имеє уладу, і він передає уладу Він новому делегує. Ні, президенту. А дивись, старий народ президент делегує владу. м? Народ делегує владу. Делегує. Він не передає. Делегована була до цього влада Лукашенкові, який її потім узурпував і захопив, коли його не вибрали. Він Він її повинен був... захопив 1996 року. Я розумію, але я тобі, в принципі, кажу, що вона дійсно на даний момент вона рукопожатна там в багатьох країнах, навіть в Україні. А штаб, так званий Тихановської, це невідомо хто. Хто нас призначив там себе, сказали, ми політики офігезні, ми будемо тут робити політику. По факту вони не вибрані ніким. Навіть в діаспорах, наскільки я знаю на той момент, коли я знав, ніяких ні голосувань, ні виборів не відбувалося. Тобто серед тих, хто міг би це зробити. Тому такі ж для мене узурпатори, штаб... як і Лукашенко. Улади. Умовно кажучи, так. Але зараз, секунду. Коротше, суть в тому, що це просто незрозумілі люди, які намагаються захопити свого роду владу. Все інше то фігня. Є Тихановська, вона законно обраний лідер, все. Є узурпатор влади, кривавий диктатор Лукашенко, все. Є незаконно діючі на даний момент органи Республіки Білорусь, все, які, в принципі, займаються терористичною до того ж таки діяльністю. І по суті, знищують свій народ. Це моя позиція. Я ніяких штабів не знаю, я не знаю, хто вони і звідки вони. Тому яны і перейменувалися у офіс Тихановської, а не у штаб. А немає значення. Мені все одно, яка не була у них назва, вони ніким не обиралися, не було ніякого голосування. Угу. А знайомі вам такі суполки, як кіберпартизани, бусли, ДНС, Супрацю? Кіберпартизани, так. А як ви до їх ставитеся? Правильну роботу роблять, але дуже слабкувато, на мій погляд. Можна було б всім айтішникам об'єднатися і, в принципі, завалити повністю всю систему роботи республіканську. Якщо б вони цього хотіли. А як ви ставитеся к тому, що Тихановська не підтримує їх? Це позиція її. Це політика, це її позиція. Я не можу прокоментувати цього. Вона взагалі дуже мало кого підтримує. Але оскільки ви їй делегували повноваження, ви делегували на виборах її повноваження, то до наступних виборів, в принципі, можуть виникати, звісно, питання, але їх просто потрібно їй задавати, знаєш. Коли у мене були гострі прям питання, і я дізнався, що вона їде в Україну, у мене до неї велика кількість питань. Але я не громадянин Республіки Білорусь, у мене інші там є питання, на які я думаю, що вона не зможе відповісти. Це така цікава жіночка з цікавими рішеннями в свій час. Але тим не менш. Ходять шутки, що штаб Тихановської будуть перекидувати в Україну. Як ви до цього ставитесь? Я можу заявити, в принципі, всім білорусам. Мені не важливо, хто дивиться. В Україні Білорусь будувати вам ніхто не дасть. Ви можете її будувати в Білорусі, можете працювати, жити, бути законослухняними громадянами, можете асимілювати в Україні, вивчаючи українську мову, культуру, історію, ставати українцями. Але от знаєте, от таке є поняття, коли московицькі, наприклад, хочуть приїхати ліберали в Україну, білоруські ліберали в Україну. І чомусь всім хочеться в Україні, на території України побудувати свою Білорусь або Рашку. Це так не працює. Не можна будувати в іншій країні свою країну. Можна готуватися, можна збиратися з силами, можна набиратися досвіду і в своїй країні потім будувати свою Білорусь. Це позиція, я думаю, майже всіх українців. Я не знаю, може мене захейтять, але тим не менш. Нехай хейтять. Але, повторюсь знову, Білорусь потрібно будувати в Білорусі.
Ну, І штаб, який приїде сюди, він ж не буде тут державне своє, ну, державу якусь будувати. Ні. Він буде нелегітимним органом, який тут просто знаходиться, який не має ніяких повноважень. Розумієш? разумею. Какие уплыв вы оказываете на внутренние процессы Украины? Что, на ваш погляд, вам удалось поменять на дадзений момент? Ну, не знаю. Наприклад, питання відношення до української мови, як мінімум. Не знаю, протидіяти пропаганді, яка в Україну заходить. Не допустити в Україну велику кількість небажаних елементів, які можуть деструктивно працювати в Україні проти неї. Ну і багато моментів, про які не можу говорити. Ну, Ну, я розумію. позитивні моменти це те, що наша влада, яка б вона не була, які б президенти не були і тому подібне, до нас вимушена прислуховуватися і робить те, що їй кажуть в будь-якому випадку, через ті чи інші дії. Ми хочемо, ми зміщаємо міністрів, які нам не подобаються. Аваков пішов, як би не подобалось це Зеленському. Наприклад, да, там. Нам не подобається так, як себе там поводять в міжнародній політиці президент. Він за 2 роки змінив свою позицію дуже сильно. Тобто, впливаємо. Ми впливаємо взагалі на всі внутрішньоукраїнські процеси, і ми їх контролюємо зі своєї сторони. Тому що ми громадянське суспільство. Рух. А, Не рух, а саме громадянське суспільство. Все Мгм. суспільство контролює всі внутрішні процеси, які відбуваються в Україні. А на ваш погляд, як отличить промоскальського блогера від нормального? Діємо завжди. Так, як діє людина, так її відрізняти можна не на словах, а на діях. Ну, Любу людину. Це не обов'язково блогер якийсь, це може бути хто завгодно. Калі У вас дуже розмита, на жаль, у вас дуже розмита межа, да. калі грамадскі дзеяч у эфіры размаўляе, што Пуцін нам дапаможа, Пуцін там как-то мудрый Путин говорит, ён нават являецца прамаскальскім? Звісно. Ну, здійсно, а гэта слова Ціхановскай. Ще раз повтори, будь ласка, мені тут просто прислали коментарі подивитися. Гэта просто Ціхановская не раз у эфірах размаўляла про тое, чтобы, я цитирую, мудрый Путин нам поможа, мудрая Москва. Ну, звісно, допоможе. Ви просто повинні розуміти, ви в Білорусі збираєтесь будувати білоруську Білорусь, або ви збираєтесь підрашкінську Білорусь будувати. Ну, тобто, те ж саме, ви зрозумієте, що у московитів є своє розуміння того, якою повинна бути Україна, якою повинна бути Білорусь. Вони також про це думають. Але тільки там немає ні України, ні Білорусі, по суті. Ну, тобто немає культури, історії, немає мови, немає українців, немає білорусів. Є якесь таке розмите поняття народ якийсь, просто народ якийсь. А хто той народ? Хер його знає. Спілкуються вони московицькою всі, культури у них своєї немає, вони там слухають Кіркорова і подібну таку херню, не розвивають нічого свого і, в принципі, працюють на рашку, по суті. Я хотів би ще додати, Горбанов. Ми забастуємо сьогодні, як у Польщі, і потім можна сказати, що ми не українці. Вельми хочеться вірити. Ну, ви можете, спробувати шлях Польщі, але в Польщі не було диктатури. І я про це казав ще на початку протестів. В принципі, багато кому, хто мені розповідав, що ви можете піти шляхом Польщі. У вас немає ніякого іншого шляху, я вам можу реально сказати, у вас немає ніякого іншого шляху, крім збройного повстання якогось, тому що вас просто з вашими забастовками пересадять всіх, і ви станете дуже смирними і охрінесними чувачками для режиму, будете на нього працювати. Якщо не будете працювати на волі, то будете працювати в неволі, там на хімії якісь чи щось подібне. І хотів би відповісти, Наталія,
Шилович, чи як і. Ну, як в Америці, там є українські райони, китайські і тому подібне. Нехай про це скаже. Американцям це не заважає, а от українцям чомусь це заважає. Ну, по-перше, ми не Америка, у нас зовсім інший державний устрій, і у нас є свої райони в Україні, в яких живуть певні народності, але це не заважає їм при цьому бути українцями. Те ж саме можу сказати і про Америку. В Америці всі, хто живе, там неважливо які народності, вони всі американці. Я не розумію взагалі, до чого це був комент. Це, напевно, найдурніший комент, який можна було почути. Так. Угу. Ці готова Україна підтримувати білоруських блогерів з національною ідеєю? А що означає підтримувати? А яка національна ідея? Національна ідея – це не пустити москалею у Беларусь, і Беларусь должна бути незалежна. Ну, і так підтримують, українці і так підтримують багатьох ваших блогерів. Та ж сама Міновіт онлайн Олена, вона ж працює, будь ласка, працює собі спокійно там. Хелен живе в Україні, працює, її підтримують українці. Ну і в принципі всі, хто підтримує, хто в Україні живе і працює на благо Білорусі, намагається як мінімум, ті знаходять себе і вони отримують в цьому підтримку від українців. Єдине, що ви повинні розуміти, що вікно можливостей для того, щоб на широкі маси розказувати про проблеми Білорусі, в принципі, вже зараз наразі схлопнулось, тому що немає великих інформприводів, які б непокоїли Україну, тому що Україна завжди буде діяти в своїх інтересах. Ми, звісно, будемо підтримувати всіма можливими силами засобами, але ви повинні враховувати, що у нас є також свої інтереси, і у нас не завжди вистачає навіть часу на те, щоб займатися ще якимось. Ну, ви самі розумієте, що війна там і тому подібне, дуже багато всього відбувається. Але працювати в Україні ніхто ж не забороняє, ніхто не притісняє білорусів, будь ласка. У мене багато друзів в Білорусі, які себе знайшли в Україні зараз і живуть, вони будуть, напевно, громадянами. Ну, але у ваших же інтересах не пустити москалею у Білорусь. Так, в наших інтересах не пустити московитів в Білорусь, але у нас, не забувайте, що є інші засоби для того, щоб захистити Україну. Це не тільки білоруси, які всередині Білорусі можуть робити якісь справи. Тим паче, що білоруси, які робили справи і роблять їх все менше і менше в Білорусі залишаються. Правильно? Вони виїжджають. У нас є армія, яка зможе захистити нашу країну, навіть якщо Білорусь буде втягнута, і якщо білоруси додумаються до того, щоб Лукашенка і армія додумаються до того, щоб почати якийсь наступ, наприклад, на терени України, то вони отримують просто гарну відповідь. Ну, як ви ставитеся, що Лукашенко у Білорусь пустив російські війська? Це внутрішня політика Білорусі, це взагалі ви повинні ставитись. Для нас це загроза. Ми бачимо в цьому загрозу. Я до цього вельми дренно ставлюсь. Для нас це велика загроза, як для країни. Для Білорусі це велика загроза, тому що я повторюю, що окупація, ментальна окупація давно почалася, зараз просто продовження окупації, коли в 2027 році будуть підписані остаточні документи про повну окупацію і всмоктування Білорусі в Московію. От тоді буде взагалі весело. Тоді вже не залишиться нічого білоруського в Білорусі. І будуть всі працювати на один великий Радянський Союз, умовно кажучи, який буде називатися Російська Федерація. Це моя думка особиста. А на ваш погляд, у Білорусі протести носять геополітичний характер? Геополітичний? Угу. Вони протести самі? Чи процеси? І процеси, і протести. Можете на обидва вопроси. Протести геополітичний прям характер не носять, тому що, по суті, в геополітичному плані вони не призвели ні до чого
ну, по суті, вони ні до чого не призвели. Не змінився президент, не змінився політичний устрій в Білорусі. У 2019 році білоруси виходили супроть інтеграції з Російською виходили. з Росією. Тому я тлумачу, що у Білорусі все ж таки ёсць геапалітычны характар, тому што Кремль падтрымлівае хитрозачосаного. Ну, Кремль то підтримує, звісно. Ну, дивись, як вплинуло це на геополітику? По суті, ніяк не вплинуло на геополітику, тому що не відбулося Впливу не підписання було, остаточного. але ж все ж таки Якщо б відбулося підписання і ці протести б ні на що б не змогли вплинути, тоді б на геополітику це сильно вплинуло. Зараз так, в принципі, всі процеси, які відбуваються в Білорусі, протести, те, що робить влада і тому подібне, вони всі призвели до геополітичних певних зрушень великих, тому що з'явилася загроза на кордонах з Україною, на кордонах Польщі, на кордонах Литви з'явилася велика загроза. І наші країни доволі таки сильно непокояться, що може відбутися далі. Тим паче ми бачимо, що білоруський режим на даний момент вштовхує в Литву і в Польщу вштовхує емігрантів, да? з Ірану, по-моєму, чи з Ірану, точно не пам'ятаю. Але суть в тому, що це звичайна тактика дестабілізації геополітичної в країнах Європейського Союзу, на кордонах Європейського Союзу, просто що потрібно дестабілізувати Литву для того, щоб Литва не несла нібито загрозу якоїсь Лукашенко. А по суті, це велика підготовка до того, що можуть почати наступ на Естонію, Латвію, Литву. Тому що в Латвії сьогодні проводили вже антитерористичні навчання, Естонія вже заявила про те, що є можливість в короткостроковій перспективі наступу московитів. А білоруси можуть бути як гарматне м'ясо, як завжди використовували білорусів і українців як гарматне м'ясо в цих війнах. Просто білоруси повинні розуміти, що на протязі існування Совка нас постійно, нас як ресурс українців і білорусів використовували для того, щоб відправляти, наприклад, в той ж самий Афганістан. Подумайте просто про це. І багато куди. А люди – це не м'ясо. Не м'ясо. Ви ж не хочете бути гарматним м'ясом? Не хочете. Не хочемо. Ці не думаєте ви, що перемога магчыма тільки тоді, коли люди зрозуміють, що війна вже йде? Перемога можлива лише тоді, коли люди візьмуться за голову і зрозуміють, що потрібно для початку виростити свою політичну націю, яку знищували на протязі більше ніж 100 років, відновити свою мову, спілкуватися по-білоруську. І історію. Мову, історію, бути гоноровими, стати гоноровими за свою історію. І захищати Білорусь білоруську від посягань неважливо кого. Того ж самого диктатора Лукашенка або того ж самого диктатора Хуйла, який, для Білорусі це одне і те ж саме, по суті. От тоді ви зможете перемогти, тоді буде мотивована нація для того, щоб відбулися якісь зрушення. Не просто отуплене населення, яке сидить перед телевізором і яке спаювали на протязі десятків років, яке любить побухати і любить не подумати. Я думаю, що всім зараз боляче, будете хуїсосити там, але мені все одно. Можете хуїсосити, але це факт. В селах бухають, вони ні про що не хочуть думати, їм плювати на ту політику. Їм так хірово жилося і буде хірово житися. Вони думають, що нічого не зміниться і вони нічого не змінять. Вони ж думають, що вони не впливають на ніякі процеси. Повинна вирости політична нація, яка буде впливати на ці процеси. А політична нація може виростати і за кордоном. Багато білорусів виїхало, і вони повинні готуватися до повернення в Білорусь, коли прийде час. А час може прийти і через 2 роки, і через 5, через 10, будь ласка. Але підґрунтя потрібно готувати вже зараз. Збирати кошти, навчатися чомусь, ставати розумнішими, виховувати
виховувати свою політичну націю, вивчати свою мову, культуру, історію. Знову ж таки, знову. І на території Білорусі це потрібно робити також. Ви подивіться, коли починається в будь-якій країні відродження. Ну, реально. Коли, я маю на увазі в країнах, які були окуповані якимись тоталітарними режимами, да? Коли вони стали вільними, а відродження відбувається тоді, коли вони згадують свою історію, культуру і починають гордими бути за це і захищати це. Тоді відбувається відродження. А так, поки цього не відбувається, люди себе відчувають звичайною біомасою, яка не належить до якоїсь нації. Розмиті дуже сильно межі. Розмиті. Ці межі повинні бути конкретними. І після цього вже можна думати про те, що ви можете звільнити Білорусь від внутрішньої і зовнішньої окупації. Це все. Дякую великий за то, что вы пришли сегодня на эфир и распавялі про сваё меркаванне. Гэта хочу звярнуцца да сваіх гледачоў. Я хочу нагадаць, што подпіска, лайк, каментар после стрыма пасоўвае відео. Канал існуе только за кошт вашай падтрымкі. Алекса, вы жадаеце што-небудзь казаць напоследак? Так, звісно. По-перше, я хочу відповісти московиці, яка сидить. От дивіться, в чому суть москалів? Вони в яку країну не приїжджали, вони не вивчають мови цієї країни, вони ніколи не асимілюють, це один зі стовпів їхніх. Вони нав'язують всім свій московицький оцей діалект. Реально. От дивіться, оце Наталя Шилович. Живе вона в Чехії, тут багато монголів, в'єтнамців, китайців, і вона розповідає, що кожен живе по своїм поняттям, мало хто розуміє чеську, працюють, і у них є перекладачі. Наталья Шилович, она в действительности не... Яна білоруска, живущая у Чехії, я її ведаю. Немає значення. Вона нічим не відрізняється від московитів, тому що у неї є оці от наративи, які вона просуває. Вона сама, спілкуючись московицькою і нав'язуючи це іншим, вона сама просуває московицькі стовпи, на яких тримається це все. Так, і вона пише: а от українцям це заважає. А українцям це не заважає. Але якщо ви не заважаєте Україні, вас ніхто чіпати не буде. Але якщо ви хочете інтегруватися в суспільство і бути повноцінними членами суспільства, як і в Чехії, до речі, то ви зобов'язані знати нашу мову, культуру, історію. Все. Інакше ви просто якісь заїжджі люди. Це факт. Ну і скільки у мене стільки високомірства і типу я ненавиджу білорусів? Ні, я білорусів не ненавиджу. Я відношуся цілком об'єктивно до ситуації. Я завжди кажу правду. Я кажу так, як я думаю. Я якби трошки, напевно, на жаль, навіть трошки, напевно, багато хильнув цього всього і можу робити певні висновки. І ви повинні розуміти, що для вас тільки Білорусь, ваша країна рідна, реально тільки Білорусь. І тільки в Білорусі ви можете почувати себе повністю повноцінною нацією. Ну, це просто так для розуміння. Багато хто з українців, які давно виїхали з України кудись за кордон, вони зараз це розповідають. Це елементарно просто. Ви хочете бути своїм в Україні? Будьте своїм, будь ласка. Вам же ніхто не забороняє. Є багато білорусів, які вчать українську мову, які працюють на благо України. І у них все класно. Тобто білоруська мова така ж, як і українська. Я вельми легко її вивчити. Я не ведаю. В принципі, українська мова не складна. Реально. Білоруська теж не складна. У нас є діалекти, які схожі. Дуже. Поліські діалекти, у вас там на Поліссі схожі, і наші схожі. В принципі. Це, в принципі, українська мова майже. Це, в принципі, що я хотів сказати. З приводу того, що це Наталія пише, ви просто просуваєте тези московицької пропаганди, і ви повинні розуміти, що ви знаходитесь у великій
і геополітичній також грі, і у війні великій геополітичній, і не потрібно принижувати свою націю тим, що ви пишете московицькою. От і все. Живе Білорусь, слава Україні! Так, можете навіть підписатися на мій канал, але якщо вам не сподобається той контент, який я роблю, краще не підписуйтесь взагалі. Я буду навіть в коментарях вичищати, одразу повторюю. Да. Пір Снайдерс. Були з вами, спілкуйтеся, будьте білорусами, спілкуйтеся виключно білоруською мовою, об'єднуйтесь один з одним заради того, щоб будувати вільну, незалежну Білорусь. Ні, без всіляких там, можливо, західних думок про це, московицьких думок про це. Нехай будуть у вас білоруські думки про Білорусь, з якими ви будете будувати свою країну. І битися за неї. Це живе Білорусь, слава Україні! Героям слава! Живи вічно! Так, давай.